Премія була створена в двох номінаціях. Одному – це соціально-гуманітарні науки, це ті науки, в яких, в принципі, працював Франко, а з іншого боку – це номінація «Україністика». Це буде сертифікат блаженного Любомиру Міжнародної премії Івана Франка у номінації за визначений особистий внесок у розвиток соціально-гуманітарних наук. Ми отримали в цьому році 14 робіт з трьох країн світу, які охоплювали 8 дисциплін наукових. У нас трьохрівневе вивчення було робіт. Ми отримали, я думаю, достойного, дуже достойного і, я думаю, що безсумнівного лауреата. Це цілковито несподіване для мене, але мушу щиро сказати, дуже-дуже приємне. А саме, що оця міжнародна премія, що вона надається в імені Івана Франка. Людина, яка, подібна як митрополит Шептицький, кожен в свій спосіб, Шептицький як церковна людина, Іван Франко як поет, Богом обдарований літератор, послужили нашому народу.